Рішення пленарного засідання 10-ї позачергової сесії обласної ради 24 грудня 2021 року. До основних напрямків програми відповідальних виконавців, за які є департамент агропромислового розвитку, належить інвентаризація земельних ділянок, зайнятих водозахисними смугами, інвентаризація земель водного фонду і наповнення інтерактивної карти водних об'єктів Полтавської області. Заходами програми передбачено проведення на період дії програми інвентаризації 20 тисяч гектарів земель під полезахисними лісовими смугами та 16,5 тисяч гектарів земель водного фонду. Реально це дасть можливість юридично визначити власників цих земель і посилити відповідальність територіальних громад області за їх збереженням і використанням. У 2023 році у виконанні програми прийняли участь 21 територіальна громада. Проведення робіт здійснено за рахунок співфінансування з обласного та місцевих бюджетів. В результаті у 2023 році, відповідно до договору про закупівлю послуг з інвентаризації земельних ділянок, виконавцям робіт розроблено, а органами місцевого самоврядування затверджено технічні документації з інвентаризації земельних ділянок на території 19 територіальних громад в кількості 1987 ділянок з загальною площею 3013 гектарів. Також відповідно до програми на території 6 територіальних громад області проведено інвентаризацію 20 земельних ділянок водного фонду з загальною площею 266 гектарів. Станом на 20 березня цього року по 1433 земельних ділянках територіальні громади вже зареєстрували своє речове право.